мій чоловік, який з 2014 року стоїть на захисті нашої країни. Зараз ми нічого про нього не знаємо. Де він, що він. Дружина захисника Маріуполя Інна Бондар прийшла на забіг, аби підтримати наших захисників. Жінка каже, що її чоловік зараз у полоні. 24 лютого він перший був на захисті нашої країни в Маріуполі, а потім з часом вони попали на завод «Азовсталь» і попали в оточення. З 19 травня ми не знаємо нічого про наших захисників, їх вивели. 19-го він подзвонив і більше на зв'язку не було. У Тетяни Чорний чоловік-прикордонник, котрий також захищав Маріуполь. Зв'язок там взагалі дуже поганий був, не було там зв'язку, він рідко виходив. І от він вийшов 17-го числа з Азовсталі і більше зараз я не знаю, де він і що з ним. Зараз в полоні. На виставці, яку організували під час забігу, представлені світлини захисників Маріуполя і Азовсталі. Акція є момент привернути ще додатково увагу до тих захисників нашої України. Коли почався наступ, наші воїни, які перебували в Маріуполі, гідно більше 80 днів, а точніше без 4 днів 3 місяці, тримали оборону Маріуполя і тримали оборону всієї України. Вони без жодної допомоги, без підтримки, без належної медичної допомоги, без їжі, без зброї, в повному оточенні змогли вистояти. Біжимо за наших захисників Маріуполя, за наших захисників Азовсталі. Спочатку хвилина мовчання за загиблими. А потім старт. Дистанція невелика, більше 1 кілометра, тож до участі долучились і дорослі, і діти. Забіг, розповідає начальник управління молоді і спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес, ініціювали рідні тих воїнів, які захищали Азовсталь, а нині перебувають у полоні. В забігу приймали участь навіть є учасники Олімпійських ігор – Олександр Бортюк, Тетяна Загрійчук, яка приймала участь у 2 Олімпійських іграх. Багато дідок приймало участь, видно, і воїни долучилися, які сьогодні боронять кордони нашої України. Одна мета – привернути увагу суспільства та повернути наших воїнів додому. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.